Студії Мар'яна Басалига вітаю. П'ятеро туристів з Києва заблукали у Карпатах. Про це повідомили в управлінні з питань цивільного захисту облдержадміністрації. Вчора о 17:20 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в районі гори Сивуля, поблизу села Осмолода Рожнятівського району, проходячи туристичним маршрутом, через високі снігові замети втратили орієнтування, втомилися та попросили допомогу група туристів з Києва. О 17:50 рятувальники розпочали пошуково-рятувальні роботи. Туристів знайшли о 23:17 та о 2:10 звели на рятувальний пункт в селі Осмолода. Стан туристів задовільний. Щоб прогулятися безлюдним Івано-Франківськом та зафіксувати цей стан на фото чи відео, сьогодні зібралися учасники антифестивалю «Бланк» о 6 ранку. Такий захід проводять 5-й рік поспіль. За словами організатора Андрія Назаренка, цьогоріч близько 12 учасників. Більше розповість Тетяна Куліковська. Андрій Шостакевич займається архітектурною фотографією. Участь в антифестивалі «Бланк» бере не вперше. Каже, що це нагода відзняти хороші кадри безлюдного міста. Коли найкраще видно власне будинки, архітектуру, коли не стоять автобуси, машини запарковані, коли все вільно, всі вулиці вільні, і ти власне бачиш тільки місто, архітектуру, вулиці. Що ми цікавого зауважили, що з кожним роком машин і людей вранці стає більше. Тобто місто стає активнішим, воно прокидається раніше, і нас це трошки демотивує. Насправді, минулі роки взагалі, якщо взяти 3 роки тому, то машин, людей не було. Олег Гатало розповідає, що давно планував взяти участь у такому заході, але минулі роки не зміг прокинутись зранку. Сподобався сам концепт цього фесту, але мені не сподобалось, що місто насправді засмічене рекламою, засмічене сетілайтами. Дуже тяжко взяти будь-який нормальний кадр, бо куди не глянеш, всюди щось світиться, всюди якісь реклами. Тобто сама ідея, вона чудова і вона відкриває очі на деякі речі в нашому місті. Бо, чесно, найгірше це неможливо взяти хороший кадр, тому що всюди десь якась реклама мусить нього залізти. За словами організатора Андрія Назаренка, традиційно антифестиваль проводять на поливаний понеділок вранці, коли людей на вулицях мінімум. Антифестиваль виник як спонтанна ідея, коли я одного разу прогулявся містом на поливаний понеділок і побачив, що дуже мало людей, подумав, що це може бути комусь ще цікаво. У нас немає маршруту, немає правил, ми збираємося, всі знайомимося і просто розбігаємося, в кожного є якась власна ціль на фестивалі, тобто хтось знімає архітектуру, комусь цікаво познімати портрети, комусь цікаво познімати відзеркалення вітрин. Ну, тобто кожен фотограф бачить місто якось по-своєму, собі придумує сам завдання. Ну, і навіть є не фотографи, які просто гуляють. Тетяна Куліковська, Роман Булелик, UA Карпати. Водяні бої, конкурс писанок та вікторина. Так в Івано-Франківську відзначили поливаний понеділок. Свято організувала громадська організація спільними зусиллями. Цього року до обливання долучилося більше 20 дітей. Як усе відбувалося, бачила Тетяна Куліковська. На Вічовому майдані, перш ніж обливатись, влаштували вікторину та розпис писанок. Яна Кондрус – учасниця заходу. Каже, що святкує поливаний понеділок вдруге. Ще морально не готова, але чую, що я буду мокра. Я тут живу через дорогу, мені швиденько передягнутися, змінити одяг і бігти знову. Чула, що хлопці обливають дівчат, щоб вони були красивими, росли, а дівчата мають давати їм писанки. Але мені почули, що дівчата мають давати пописку за те, що вони на їх облили. Святкування поливаного понеділка в Івано-Франківську громадська організація спільними зусиллями організовує вп'яте. Микола Цівка говорить, що важливо, щоб поливання було контрольованим. Аналогу такого свята немає, на нашу думку, на думку громадської організації, що воно по чуть-чуть суспільстві вже призабувається. І ми хочемо регулярно суспільству нагадувати про те, що це існує таке свято, поцілівшість води. У нас вже все під контролем, ми будемо повністю по командах організовувати. Перехожих людей обливати звичайних не можна, тільки ті, хто погодилися на це обливання. Христос воскрес! Христос воскрес! Тетяна Куліковська, Роман Булелик, UA Карпати.
обливалася водою сьогодні не тільки у Івано-Франківську. Так, наприклад, у сусідньому Львові впродовж 3 годин участь у святкових поливаннях взяли близько 200 людей. Львівська міська рада організовує такий захід 6-й рік поспіль. Розпочався поливаний понеділок на площі Ринок близько 12-ї години. Там облаштували спеціальну зону для поливань та спеціальне обладнання для того, щоб набирати воду. Десять дітей з Волноваського району сьогодні повертаються додому з Івано-Франківська. Сюди вони приїхали у п'ятницю, щоб відсвяткувати Великодні свята у сім'ях франківців. У п'ятницю їх зустрічала і наша Ольга Клим. Школярка Марина Овчаренко до Івано-Франківська приїхала вже втретє. Каже, ці дні проходять завжди дуже пізнавально. Дуже цікаві враження, тому що це нові знайомства, це потяг, це знайомство з містом. Це круто. Вчителька початкової школи міста Волноваха Людмила Їдок на Прикарпатті вперше. За її словами, це хороший досвід, а такі поїздки варто організовувати постійно. Ми завжди любимо з дітьми мандрувати, і тому це для нас дуже-дуже гарно. І побачити новий світ, і нові країни, і нові людей познайомитися для нас дуже важливо. Франківка Наталія Дячишин розповідає, що вперше вирішила прийняти дитину зі Сходу на Великодні свята. Я дуже люблю подорожувати, ми з сім'єю багато подорожуємо, на Сході України ми не були, тому цікаво поспілкуватися з дітьми, які також вперше приїдуть на Західну Україну. У нас приїде восьмикласник, його звати Павло. От, я дуже надіюся, що він стане хорошим знайомим, можливо, хорошим другом моїм дітям. От, ну і так як вони десь одного віку, підлітки, я думаю, що їм буде цікаво разом там спілкуватися, святкувати Пасху. За словами начальника департаменту освіти і науки міськвиконкому Ігоря Максимчука, співпраця з Волноваським районом триває вже 3 роки. Ця співпраця налагоджена є на офіційному рівні, тобто укладена угода між нашим містом, між міським головою Русланом Марцинківим і між Волноваським районом, між депутатом, народним депутатом України Лубінцем, який якраз і коригує цей проект з боку Донецької області. І, в принципі, коли ми дізналися про те, скільки діток до нас буде їхати, в принципі, ми десь розподілили їх рівномірно між усіма освітніми закладами міста Івано-Франківська. Всі батьки, діти, які є тут сьогодні на території школи, з радістю зустрічають наших друзів. Вони розуміють про ті наші десь зобов'язання, про те, що ми повинні зараз і сьогодні дбати про єднання нашої країни. Школярі із Волноваського району гостюватимуть на Прикарпатті 3 дні. Ольга Клим, Роман Булелик, UA Карпати. Окрім Івано-Франківська, діти з Волноваської області гостювали у Ковелі, Хмельницьку, Тернополі та Луцьку. Які враження у дітей, що святкували Великдень на Волині, дивіться у сюжеті наших колег. У рамках етнофестивалю діти з Донецької області Волноваського району вчилися у Луцьку розмальовувати дерев'яні писанки. Вони приїхали на Волинь 27 квітня. Дев'ятикласниця Вікторія Новік розповідає, що в Луцьку вперше. Мені дуже подобається це місто, бо це просто неймовірно. Зрівняти наше місто з вашим – це як небо і земля. Чому? Ну, по-перше, тут люди дуже привітні. У нас, наприклад, ми не можемо залишити свої речі просто так. Тут все якось, не знаю, все привітно, так. Навіть просто незнайомі люди можуть почати розмовляти, ну просто так. Дуже приємно, що вони нас відвідують і що ми маємо змогу поділитися з ними своїми традиціями, своїми враженнями, своїми емоціями позитивними. Тому що це свято, таке велике свято, коли потрібно ділитися своєю любов'ю, своїми добрими почуттями. От. І сьогодні дітки традиційно розмальовують писанки, але вони дерев'яні, вони зможуть їх лишити і нам, і виявилися бажаючі, які хочуть забрати з собою. Я була у замку Люберта, дуже-дуже здивована і захоплена, закохана у цей замок. Взагалі Луцьк мені дуже сподобався, тому що таке колоритне, маленьке трішки місто, але дуже-дуже приємне. Ти почуваєш себе як вдома, ти нікуди не спішиш. Взагалі, я побачила, що тут ніхто нікуди не спішить, не знаю чому, і усі всюди встигають. Моя сім'я, я потрапила у сім'ю полісменів. Взагалі, це круто. Я була у відділку,
І від усієї поліції Волинської області мені подарували ведмедя. Привезла дітей директорка однієї зі шкіл Волновайського району Лариса Гринь. Вона каже, що в Луцьк приїхали 50 дітей, які є переможцями конкурсу малюнків, фотографій, відеороликів. З її слів, повертатимуться додому сьогодні. Всі ми живемо, можна сказати, на передовій, на лінії зіткнення, тому чуємо і постріли, і спілкуємось. У нас дуже волинян багато, хлопців служать. Школ у нас в районі дуже багато, Волновайський район – то самий великий район по Україні. У нас 50 школ у Волновайському районі, тому діти з усіх школ практично є. В минулому році, коли я теж привозила дітей, переможців цього ж конкурсу, він мене вразив настільки, що я ще розповідала кожному, що таких людей на Україні я не зустрічала, а діти, які приїжджають і живуть в родинах, вони привозять додому звичаї цих родин, спілкуються. То є можливість поспілкуватися українською, якою нам ще треба навчатися і навчатися. Ще 200 дітей, розповідає Лариса Гринь, поїхали в Коваль, Хмельницьк, Тернопіль та Івано-Франківськ. На сьогодні це всі новини. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин в прямому ефірі. Дивіться завтра о 19-й годині. На все добре.